Всім привіт! З вами Перша електричка. В сьогоднішньому відео я не відкрию вам Америку, але спробую розібратись в темі, яка цікавила особисто мене, а саме облаштування зарядної станції та розібрати всі елементи, які потрібні для зарядки вашого електромобіля в гаражі, в паркінгу, вдома, в приватному будинку і так далі. Одразу наголошую, що я не є дипломованим електриком, тому якщо будуть якісь неточності, будь ласка, напишіть в коментарях, як це бачите ви та як зроблено у вас. Першим елементом в нашій системі є лічильник та відний автомат. В гаражному кооперативі досить стара проводка, старі дроти, які потребують заміни, тому поки що у нас встановлений автомат на 16 ампер. Як бачите, з лічильника йде на заземлення і далі йде ось сюди. З даною роботою, в принципі, впорається звичайний електрик, якщо ви дасте йому необхідні відні дані. Значить, у нас 16 ампер відний автомат, тому ми ставимо автомат на зарядку 16 ампер. Хочу наголосити, що це приклад для автомобіля з Китаю, а саме автомобіля ID4, який заряджається від однофазної мережі. Тобто трифазна мережа в даному кейсі не буде перевагою. Заходить одна фаза, автомат на 16 ампер. Після автомата у нас стоїть промислова розетка на 32 ампери. П'ятипінова, трифазна на 32 ампери. Зараз поясню чому. Коли я обирав зарядний пристрій, я дивився на різні варіанти, дивився великі такі коробки, великі волбокси, маленькі, портативні, і обрав собі варіант портативної досить зарядної станції, так звана цегла, в народі називають, тобто блок, кабель і коннектор в автомобіль. Виробник може поставити на цей кінець будь-який варіант розетки. Але поспілкувавшись з виробником, вони порадили, що теоретично таких розеток 32-амперних на 5 пінів трифазне я зможу знайти на заправках, я можу знайти в гаражних кооперативах, паркінгах. Тобто теоретично від такої розетки я зможу зарядити свій однофазний автомобіль. Це трифазна вилка, яка вставляється в трифазну розетку, але бере лише одну фазу з трьох. Тобто земля, нейтраль та три фази. 220 вольт на одну фазу. В комплекті йде так званий хвіст на звичайну розетку Шупо 220 вольт. Як можна побачити, L1, L2, фаза 1, фаза 2, фаза 3, нейтраль та земля. Моя зарядка мала виглядати так, тому що я маю 16 ампер відний автомат, маю звичайну розетку та однофазну мережу. Але я вирішив, чим менше з'єднань, тим краще. В гаражному кооперативі можуть замінити дроти на нові, і колись я зможу отримати тут 32 ампера. Тому я одразу поставив розетку на 32 ампери. Варто зауважити, що розетки на 3 фази бувають на 16 ампер та на 32 ампера. Візуально вони дуже схожі. Але піни на 16 ампер менше та сам форм-фактор розетки трошки менше. Тому, якщо ви обрали зарядний пристрій на 32 ампера з розеткою на 32 ампера силову, тому і розетка у вас має бути на 32 ампера, а не на 16. Фізично вони не підійдуть. У виробників зарядних станцій ви можете замовити так само ось цю велику розетку на 16 ампер, на 32 ампера, однофазну синю розетку на 3 контакти, тобто будь-який варіант. Які основні рекомендації щодо організації зарядки електромобіля від побутової розетки? Головне – мати заземлення. Заземлення – це ваша безпека, вас може вдарити струмом. Якщо ви випадково заряджаєтесь від мережі, яку ви не перевіряли, якщо ви в ній не впевнені і так далі, то рекомендація виробника зарядних станцій в тому, що поступово зменшувати струм. Ця зарядна станція здатна заряджати від 7 ампер. Тобто спочатку можна включити на 8 ампер, перевірити, чи не гріється у вас розетка, чи нічого не плавиться, чи не гріються дроти. Підняти там до 10. І від такої розетки звичайної, як каже
технічна підтримка виробника EVEUS не більше 12 ампер, тобто 2,5 кВт. Це максимум, що ви можете отримати від такої розетки на 16 ампер. Тобто так, вона теоретично здатна взяти 3,3 кВт, але, як ми розуміємо, зарядний процес триває годинами, днями. Це не чайник, який закипів за 5 хвилин і вимкнувся. Все це треба контролювати, тому бажано від таких розеток заряджатись не більше, ніж 12 ампер. Від силових на 16 ампер та 32, звичайно, можна і 16, і 32, бо вони на це розраховані. Від такої розетки 16 ампер можливо заряджатись, як каже знов технічна підтримка, якщо ви абсолютно впевнені, що всі контакти прикручені правильно, всі зажими на місці, і ця розетка знаходиться в ідеальному стані. Це все досить портативно, зарядку можна одразу вийняти цей блок з кріплення. Такі з епіцентру тримачі для дротів, чи для кабель-каналів, чи для гофри, не знаю, як воно правильно називається. Швидко все це можна зняти. Далі вийняти саму зарядну станцію з кріплення і взяти з собою в дорогу. Такий тримач для пістолета використовується, можна на нього намотати кабель, можна вставити з фіксатором. Зарядка завжди може бути включена в мережу, ви приїжджаєте, вставляємо в зарядний порт. Порт загорівся зеленим, контактори спрацювали, все, зарядка пішла. Як ви бачите, ми заряджаємося зараз 7 ампер, 1,3 кВт. Це не дуже добре, тому що у нас іде просадка по вольтажу, по напрузі, у нас менше 200 вольт. Менше ця зарядка, на жаль, не може. Тому в день, в час пік, я заряджаюсь лише 7 ампер до 1,3 кВт. В такому режимі автомобіль за 12 годин за ніч заряджається на 25-30%. Тобто за цілий день на 50%. Ще варто зауважити, що при зарядці малим струмом великі втрати до 15%. Тобто така зарядка не є ефективною, але для мене це єдиний варіант на даний момент. На зарядці можна виставляти струм, можна виставляти адаптивний режим. Якщо йде просадка нижче 200 вольт по напрузі, то струм починає падати. Але я виставляю мінімально, тому що падати нижче 7 ампер зарядка вже не може. Є наявність заземлення, є імітування заземлення, якщо ви приїхали кудись, де у вас нема заземлення, а автомобіль цього потребує, можна імітувати землю. Є доступ по Wi-Fi. Одразу, скоріше за все, будуть питання, де взяти таке настінне кріплення. Ви можете спитати його у продавців зарядних станцій EVEUS. Також можна виготовити самостійно. Є всі креслення на цей холдер. Як бачимо, при зарядці 7 ампер 1,3 кВт автомобіль показує 5 км на годину швидкість зарядки. Зарядка чудова. Вона відновлює зарядну сесію, якщо були відключення аварійні або віялові. Але вона не відновлюється, якщо напруга була нижче 170, чи, здається, 160 вольт. ID4 перестає заряджатись, видає помилку червоний порт, і зарядка знов не стартує. Не раз я вже з таким стикався. На жаль, якщо хтось в гаражному кооперативі включає зварювальний апарат, то напруга досить сильно просідає, і ID4 менше ніж 160, здається, вольт перестає заряджатись. З зарядним пристроєм йшла така сумочка. Все складається в цю сумочку, хвіст. Також рекомендую возити з собою харчову плівку. Зарядка може інколи використовуватися в дощ, тому харчовою плівкою замотати зарядний блок – найпростіший спосіб зробити гідроізоляцію, захист вашому зарядному пристрою. Можу з собою взяти подовжувач спеціальний з хорошими коннекторами, хорошим кабелем 2,5 мм. Подовжувач 15 метрів, здається, чи 10, я точно не пам'ятаю. Тобто, якщо потрібно їхати незрозуміло куди, такого подовжувача плюс самої зарядки, яка зараз знаходиться у нас на стіні, плюс оцей хвостик до неї,
плюс перехідник на CHAdeMO, плюс перехідник на звичайний Type 1 J1772. Це мій комплект, який я вожу з собою. Але все частіше і частіше я бачу зарядні станції з розеткою Type 2. Якщо б я купував собі перехідник на повільну зарядку, то зараз замість Type 1 я б, скоріш за все, взяв собі кабель 5-метровий до розетки Type 2. Як бачите, нічого складного немає. Мій вибір пав на портативну зарядну станцію, тобто я можу її взяти з собою, швиденько-швиденько вийняти, зібрати і поїхати в дорогу. Звичайний електрик або людина, в якої є досвід з електротехнічним обладнанням, впорається з цією задачею. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як зроблена зарядка електромобіля у вас, які пристрої використовуєте ви. Особливо цікавить настінні зарядні станції, тому що я з ними досвіду не мав. Цікаво, чим вони відрізняються від портативних зарядних станцій.